У селі Пейтерфол Вобергівського району відбулися фінальні змагання патріотичної гри «Сокіл-Джура». Сьогодні у нас проводиться районний етап всеукраїнської дитячо-спортивної гри «Сокіл-Джура». Сьогодні у нас вже завершення, фактично всі конкурси вже відбулися. Проходить засідання суддівського комітету з визначення кращих команд в кожній віковій категорії. Участь у грі взяли 8 команд з усього Бергівського району. Впродовж 3 днів команди змагалися у різних конкурсах. Це перетягування лингви, змагання туристично-спортивна смуга перешкод, стрільба, пластун, відун, надання до медичної допомоги та інші. Тут зібралися дві вікові групи – це середня та старша. У середній віковій категорії змагалося 3 команди, у старшій – 6 команд. Основна особливість цієї гри, що це в першу чергу не змагання, це гра, яка об'єднує дітей, об'єднує громади, об'єднує області, об'єднує країну. Саме емоційний сьогодні конкурс був це перетягування линви. Дуже було все емоційно. Далі був видовищний впоряд. Це як один з найскладніших конкурсів, до якого готуються джури. Учні закладів освіти з задоволенням прийняли участь у заході. Кажуть, що такі ігри можуть виховати з молоді справжніх патріотів. Тут майже серйозний такий противник у нас тепер. Найважче це був медичний конкурс, бо ми забули аптечку і як там неправильно дали дихання людині. Тепер в Україні у нас іде війна. Нас напали фашисти, і люди стають патріотами тут. Я навіть не знаю, команда завжди у нас одна ціла, ми все один одного підтримуємо, що незважаючи ні на що. Це історична гра, треба добре знати всі дати, всі події, які відбувалися. Але з другої сторони, це дуже корисно, так як ми пізнаємо більше наш край, наш куточок, наше Закарпаття. Змагання на такому високому рівні в районі проводилися вперше. Як зазначає голова Бергівської РВА, що «Сокіл-Джура» стане доброю традицією у районі. Важливим є питання військово-патріотичного виховання молоді, тому ми і займаємося активно організацією цих змагань території району. Сьогодні відбулися вже заключний день, в минулому році вони не проводилися. Такого рівня проводиться перший раз, оскільки проводиться так масово в межах нового району. До підготовки молоді залучали і профільних працівників. Змагання організовували і проводили досвідчені фахівці, інструктори. Були залучені і інструктори Берівського РТЦК, були інструктори Берівського територіального батальйону. Були інструктори і організовували конкурси представники Берівської ДФТГ. Опісля змагань для учасників влаштували показову демонстрацію зброї, автомобілів та гелікоптера, який є у штаті Мукачівського прикордонного загону. Це такий важливий, скажімо, фактор для патріотичного виховання наших діточок, де діти можуть побачити не тільки, хто такі прикордонники, як вони виконують завдання, а також і подивитися, і ознайомитися з зразками техніки та озброєння, яке перебувають на озброєнні в Державній прикордонній службі України. Адже прикордонники на сьогоднішній день виконують досить важливі завдання не тільки на мирній ділянці кордону, а також і на східних рубежах, де першими, хочу відмітити, що першими зустріли ворога під час збройної агресії Російської Федерації. Усіх учасників змагань нагородили тематичними призами. Переможці районних змагань представлятимуть Бергівщину на обласній грі в Ужгороді.